Момент моторошної аварії зафіксували камери зовнішнього спостереження. Двоє чоловіків і дитина йдуть по пішохідному переходу. На шаленій швидкості на них летить автомобіль. Від отриманих травм 30-літній чоловік загинув на місці. Це відомий у Дніпрі ведучий свят Олександр Усачов. Він нещодавно відсвяткував свій день народження. Донька Олександра отримала тяжкі травми. Олег – очевидець ДТП, бачив все на власні очі. Він і надав першу допомогу дитині. Сирен я не слышал, може не обращал внимания, не знаю. Они, папа, она на конячках сидела, они переходили дорогу на зеленый свет, на свой, как положено. Папа еще посмотрел вправо, чуть-чуть постояли, начали идти. И все, тут вылетает, он пытался вправо, папа шаг назад, не успел, и все, и сбили. Удар був таким сильним, що постраждалих просто розкидало в різні боки. Дівчинка отримала численні переламы. Зараз вона в обласній лікарні. Її готують до операції. Мы сейчас на данный момент... Явление шока оккупированы, жизни ее сейчас ничего не угрожает. Восстановлено энтеральное питание, девочка в ясном сознании, болевой синдром оккупирован. На завтра планируется оперативное вмешательство по стабилизации, мобилизации перелома бедра. Винуватці жахливої аварії – двоє зловмисників. На викраденій автівці тікали від поліції. В салоні був заручник-бізнесмен, у якого викрадачі вимагали гроші. Побачивши поліцію, чоловік відкрив дверцята авто і почав кликати на допомогу. Керував машиною учасник злочинного угруповання. На їхньому рахунку – чимало злочинів на території Дніпропетровщини. Після моторошної ДТП спецпризначенці затримали ще чотирьох їх поплічників. Сьогодні вночі було затримано 6 осіб, які обґрунтовано підозрюються в скоєнні особливо тяжких злочинів на території Дніпропетровської області. ДТП, угон, викрадення людини – це все буде слідчим путем доказувати. Під час обшуку у зловмисників вилучили бойову зброю та гранати. Очільник угруповання раніше засуджений за особливо тяжкі злочини. Один з учасників – колишній співробітник поліції. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. Тетяна Дробот, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».